Справа в тому, що в Галіцькій церкві ми маємо унікальну ситуацію. Там зберіглася в недоторканому стані, більш ніде в Україні такого немає. Ділянки стіни, на якій можна побачити тиньк давньоруського часу. Тиньк штукатурку давньоруського часу. Спеціально зроблений таким рельєфним і розграфлений під квадри з імітацією каміння. Чому? Тому що давньоруські храми, такі як Єлінська церква, Успенський собор, були побудовані на зразок храмів романської архітектури. І звичай були звідти, з Європи, але там їх будували з каменю, а тут вкрили поверхню тиньком і розграфили. Поверх цього давньоруського тиньку, безумовно, він ушкоджений. Але він зберігся. Я підкреслю, ніде в Україні такого немає, щоб на зовнішній стіні храму зберіглися. Зберігся тиньк 17 століття. І при цьому тиньку люди, які приходили в храм, вже продряпували ці написи. Чим продряпували? Ну, у кожної людини 17 століття було таке необхідне в господарстві річчя книж. А якщо людина була письменна, вона носила його з собою, щоб загострювати пера, якими писала. Тобто, можливо, це були якісь семінарісти, чи ті учні, які були в колегіумі на Валу і прийшли на територію фортеці, звідти вони прийшли помолитися в храм Святого Ілії. Це вже ми можемо інтерпретувати по-різному. Однак, ось такий вигляд вони мають. І там їх десятки. Це ще потребує окремого аналізу. Ми покладаємо надію на наших колег з заповідника, які зробили значний внесок в здійснення цих робіт. І, можливо, більш детально ми можемо трошки пізніше з ілюстрацією це все репрезентувати. Це написи так званого богослужебного змісту, коли людина приходила до храму і писала: «Господи, помоги рабу свому, Господи, спаси раба свого». Вони залишали імена, вони залишали дати, коли зробили цей напис. І досить цікаво, що частина цих написів датованих, вона здійснена грецькою, а частина латиницею. Це засвідчує освіту і коло інтересів, те, якою писемністю володіли тогочасні люди, що відвідували Єлінський храм. Окрім того, там є декілька малюнків з зображенням людей. Чи то вони малювали свої портрети, чи образи яких святих, як молитовні образи, які допомагали їм молитися в храмі. Це окреме питання. Однак це також засвідчує про розвиток художньої культури Чернігова, причому тієї галузі неофіційної, про яку ми інформації не маємо. Навіть учнівських малюнків чи малюнків семінарістів не зберіглося. Тобто це досить цікаве джерело, яке можна інтерпретувати по-різному, і воно відкриває нам ще одну невідому сторінку повсякденного життя міста тогочасного. На жаль, документів тогочасних, от саме в Чернігові створених, практично немає.